Позаду мене одна з 15 адрес, які зазначені на сайті міської ради, де мали б від сьогодні продавати ялинки. Від ранку це четверте місце, де ми побували. Ялинок поки що не продають. На засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради затвердили місця, де можна продавати ялинки. 12 грудня інформацію про це оприлюднили на сайті міськради. У Тернопільському лісовому господарстві від початку тижня продали 112 ялинок, розповів заступник директора держпідприємства Ігор Гуменюк. За його словами, кожне деревце чіпують. Це бирка, номер має і серію, має штрих-код. Читавши, який можна знайти з електронній системи обліку деревини, можна знати походження, де ця ялинка вирощена і де вона реалізована на цьому. Це бірка одноразова, вона вставляється так тут і отак вона чіпується. Ціна дерева залежить від її розміру, від її висоти. У нас розроблена градація, ціни затверджені наказом по підприємству. Ялинка, мінімальна ціна ялинки – це 140 гривень ялина і 120 гривень сосна висотою до 1 метра. Відповідності далі від метра до півтора – 180 гривень, 160 ялинка і 160 гривень сосна. Ми не заготовили на продаж якусь певну кількість. Ми визначаємося, виходимо з того, що у нас на даний час понад 30 тисяч штук ялинок є можливих до реалізації. Виходячи з попиту, і то ми будемо поступово заготовляти їх і реалізовувати. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.